Це універсальна зенітно-самохідна установка, вона працює як по повітряним цілям, може збивати літаки, гелікоптери, шахіди, точніше дрони камікадзе, крилаті ракети. Також вона працює по наземним цілям. Тобто вона може знищувати легкоброньовану техніку або накривати скупчення піхоти. Нас инструктора хорошо обучили в Германии за 1,5 месяца в быстром таком режиме, потому что нам надо было быстрее вернуться, уже быть обученными. И, в принципе, нас хорошо обучили и хорошо знаем технику. Если барменом я был, я палил коктейли, то теперь я палю ракеты и шахиды. Если я раньше подпаливал там Хиросиму и Самбуку, то теперь я подпаливаю ракеты. Вот так вот у меня получилось в жизни, да. Було перше таке радість, звичайно, коли ми побачили вибух в небі після нашого пострілу. Але потім ми зрозуміли, що нам треба більше, ми хочемо більше збивати. І це вже був як азарт. Так. І, звичайно, ми розуміємо, що це маленька наша перемога, яка, сподіваємося, приближує кожен раз нас до великої перемоги. Декабря ми збили першу ракету. Ну, там, звісно, епічно було. Там на відео буде чути, як в мене мої емоції. Є контакт! Є, бля, родимая, гатеї, суку! Те, що від нас залежить, ми стараємося робити все. І от, те, що знаємо, що якщо ми його не зіб'ємо, воно полетить, дуже багато горя наробить. В принципі, що мотивує? Мотивує? Я скажу, що мотивує, що просто прийшли якісь неізвісні, блядь, люди на нашу землю і хочуть її забрати. Ну ні, звісно, це ж наша Україна. То я скажу, що оце воно і мотивує. І те, що просто що від нас багато залежить людських життів. Якщо ми не зіб'ємо, то, звісно, буде горе. Зараз на даний момент роботи достатньо для того, щоб не розслаблятися і бути завжди на поготові, в тонусі. Ми завжди готові до роботи, і наш ворог, він в будь-якому випадку нам надає цю роботу. Чи це вона буде протягом всієї ночі, чи це буде півгодини протягом ночі. Кожен день є робота.